Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Шановна молодь та всі, хто нас бачить, вітаємо вас з цим великим святом – Воскресінням Ісуса Христа! Ворота пекельні не змогли втримати Ісуса. Звершилась перемога життя над смертю. Кожен із нас має оправдання через віру воскресшого Ісуса Христа. І надію на воскресіння і вічне життя в небі. У Біблії описується одна подія про двох учнів, які йшли до Емаусу. До них пристав один чоловік і запитав, чому ви сумні? А вони розповіли про Ісуса, який помер і який зараз є мертвий. Вони не розуміли, і їх було багато питань, чому Христос помер. Вся надія, яка в них була, вона рухнула. Але сьогодні я хочу до вас всіх звернутися, сказати про те, що Христос, Він на третій день воскрес. І Христос, Він не є мертвий. Христос є воскресший. Можливо, ми на це свято планували свої плани. Якусь надію покладали. Щось очікували, щось хотіли зробити. Нас не вийшло. І можливо, ми також, як ті учні, ми є повні смутку. Але я сьогодні хочу звернутися до всіх вас, сказати, що Христос, Він воскрес. І Він є воскресший. І найбільше цей день нас має радіти те, що ми знаємо Його живого, воскресшого Ісуса Христа. Тому немає нам причини для того, щоб сумувати. Для того, щоб ми були повні смутку. Де ми є, давайте ми всі разом будемо дякувати Богові, що ми знаємо воскресшого, живого Ісуса Христа. Хай вас всіх Бог благословить надалі ці святкові дні. Христос воскресе!